Жителі з різних районів Закарпаття вийшли на черговий протест. Під стінами обласної адміністрації зібралися, аби влада звернула увагу на жахливі дороги. Кожен рік ремонтують одні й ті самі дороги. А є такі дороги, що навіть вже десятиліттями не ремонтуються. Яма на ямі, ані проїхати, ані пройти. В жахливому стані шляхи навіть міжнародного значення, кажуть протестувальники. На мирну акцію прибули жителі з Міжгір'я, Тячівщини, Мукачева. Обурені южгородці кажуть, нібито ремонти в місті роблять, однак витрачають місяці навіть на ямкові роботи. Підходить мер до таксіста і питає, а ви можете мене з центра за 3 хвилини до вокзалу підвезти? Він каже, можу, але прийдеться вам очі закрити. Він каже, для чого? Щоб ви і там не перекопали. Тому, власне, ремонтуємо дороги в цю першу. Уже 3 роки пройшло, могли вже зробити обіцяне. Не чекати виборів, це раз. По-друге, підняти, куди уходять кошти від експерименту, коли з митниці кошти мали йти на ремонти доріг. Чомусь в Волині вони працюють, у Львові працюють, а в Закарпатті ні. Протестувальники обурені, акція не демонстративна, підготували звернення до Кабінету міністрів і розраховують на порозуміння. Понесли звернення, щоб люди перекривають дорогу, що на Виноградівщині, що на Міжгір'щині, людей вже достали. Офіційно понесли звернення до Рівіса і до Моцкеля, і, навірно, до Укравтодора. Уже під кабінетом зустрів жителів і чиновник, прибув, аби пояснити ситуацію керманич Закарпатської служби автодоріг. Затвердив ці пропозиції, внизу я підписав. Ми, як їх ідемо, захищаємо, кажуть, чому ви хочете ті дороги робити. Ми показуємо тут обґрунтування необхідності проведення робіт по такому-то ремонту. В тому числі, що нас цікавить на сьогоднішній день, дорога Долина Хуст. Ми кажемо, що от дорога в такому жалюгідному стані, що там робити ямки не можна. Нам треба зробити як мінімум поточний середній ремонт, так як робимо тепер нижні ворота Головець Міжгір'я, бачили, хто продовжує. Але, на жаль, ми там розпочали роботи, задурили сюди самих мощних підрядчиків, які є в Україні, на Київ-Чоп і дали нам на Чоп-Добрин і Добрин-Мукачево. Чого цю дорогу вони дали ремонтувати, що от всі транспорт, який йде на Ужгород, на Довгину. Не виділили взагалі. Пропозиції до Укравтодору, затверджених керівниками краю, було подано на 4 мільярди, отримали 420 мільйонів. Чиновник каже, сам обурений шляхом доріг, однак коштів не виділяють. Дорога Долина Хуст, яка вже роками потребує капремонту, ігнорує. Все, що встигли виділити, столичні чини 100 тисяч на бюрократичні процедури для розробки кошторису, та навіть ті дороги, на які виділили кошти, робити можливості не мають. Як приклад навів ситуацію з ремонтом траси Київ-Чоп. Вроді би є гроші, все вже ми могли давно робити. Тепер Львівська залізна дорога не постачає сюди матеріалу, бо у них нема тягового состава, немає цих локомотивів. І тепер вони так будуть робити, як у минулому році, щоб ні одна область не довикорила, навіть ці 420 мільйонів, які є вже на цей рік, буде їх важко використати. Ну там не можна їхати, там, я ж там проїхався, я був минулий тиждень. То мені дуже ганьба. Я тепер дав команду робити там ямковим ремонтом від копані до Виноградова, але то на місяць, на два, без спасти і дати людям елементарну можливість з'єднуватися з районами. Каже, виходять ситуації, як можуть, однак коштів катастрофічно не вистачає. Так, зі слів дорожника, з року в рік спільними зусиллями разом з головою ДА жителі сформували звернення до Кабінету міністрів. Наразі, кажуть, будуть чекати відповіді. В разі негативної знову обіцяють датися до радикальних кроків.